Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Український народ – сила. Сила, навіть не сумнівайтесь, навіть в ті тяжкі часи війни, український народ, коли об'єднується, сила. І ця сила українського народу поки що в соцмережах. Поки що українці сильні в соцмережах, об'єднуються в соцмережах. Заставила депутатів Верховної Ради в комітетах виступити проти драконівських законів в новому законі по мобілізацію. В новому законі про мобілізацію передбачалася конфіскація автомобілів, конфіскація майна, вилучення водійських посвідчень і інші силові методи мобілізації. А це все було порушенням прав людини, порушенням Конституції, законів України і Європейської хартії прав людини. Так от, депутати виступають проти цих драконівських засобів мобілізації під час війни. Депутати виступають проти того, щоб у людини могли забрати водійські посвідчення, у людини могли конфіскувати автомобіль, у людини могли вилучити якесь її особисте майно. І це показує, що депутати Верховної Ради починають розуміти, що в будь-якому випадку український народ рано чи пізно буде питати за все, що робилося під час війни. А депутати не хочуть бути крайніми. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.